Від мобілізації до найзапекліших боїв – Іловайськ, Піски, Донецьк. Ці кадри унікальні, бо зняті на телефон самими ж бійцями 93-ї механізованої бригади. Капітан запасу Віктор Моня каже, що й 2 роки по тому важко переглядати ці епізоди. Йому особливо закарбувалася дівчина, яка боялася звернутися до вояків по допомогу, бо говорила російською. І вона сказала, що вона просто боялась підійти до нас, бо нас тут не було. А коли я запитав, чому вона боїться нас, вона сказала, що вона не вміє розмовляти українською. І в Дебальцево всі знають, що якщо ти не вмієш розмовляти українською, тебе пристрелять. Ще один герой фільму – Владислав Клочков. Полковник, стримуючи сльози, згадує, як з-під Іловайська повернулися не всі його побратими. Больно було дивитися, коли молода дівчина з дитиною на руках бігала і чекала, що десь в якомусь з автобусів буде її чоловік, а його, на жаль, там не було. І я заповнив вираз обличчя, да, коли вона не втрачає надії, вдивляється, бігає з дитиною. А, на жаль, сталося так, як сталося. Солдатські історії у документальну кінострічку зібрала волонтерка, режисерка фільму Лідія Гужва. Інтерв'ю з бійцем тривало від 40 хвилин до 1,5 години, і люди розповідали дуже багато цікавих речей, але фільм війшло набагато менше. І це була основна складність роботи над фільмом, тому що не зрозуміло було, що прибрати, а що залишити. Хотілося залишити все по можливості. Стрічка з 2 серій. Перша – про бойові дії 2014 року, друга – початок 2015-го. Ми як організація виступили з допомогою, профінансували за допомогою обласного бюджету 2-ю частину фільму. От наразі 6 грудня буде презентація цього фільму. У нас буде бета-версія прем'єри в тичному залі ОДА. Ми зберемо всіх причетних, буде бета-версія прем'єри фільму. От, всі передивляться, потім ми зберемо коментарі і, може, щось перемонтуємо. Бійці так надихнулися спогадами, що вирішили взятися за перо. У планах військових написати книгу про 93-ю бригаду. Яна Степаненко, Олександр Верногоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».